Я вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю здоров'я, шановне панство, військові, і я хочу сьогодні привітати від щирого серця, від себе особисто, від моєї родини, від моєї дружини, двох моїх синів, від нашої церкви, Християнського соціального центру «Новий час», від всіх людей, які долучаються і разом з нами вони підтримують вас. Я хочу побажати вам Різдва Христова, щасливого Різдва Христова. Що таке Різдво Христове? Це є день народження Христа. І коли народився Христос, весь світ, він прийшов Він радів, він лікував, тому що Христос народився, славімо Його, вони казали. Саме так сьогодні відбувається. Цей світ, він радіє появі Ісуса Христа. Але знаєш що? Коли Христос з'являється у твоєму серці, коли Він народжується у твоєму серці, це найяскравіше, що тільки може бути у твоєму житті. Саме тому, користуючись нагодою цього великого свята, я хочу привітати тебе з Різдвом Христовим. Нехай Христос рождається у твоєму серці. Нехай Христос рождається у твоєму житті. Нехай Христос рождається у твоєму майбутньому, бо Його народження, ніяка смерть, ніяка пітьма, ніякий диявол вони не змогли здолати. Тому що коли Христос народжується, радіє весь світ, радіє Всесвіт. І тому давайте будемо радіти ми з Різдвом Христовим, і ми молимось за вас. Ви знаєте, що ми вдячні вам, ми шануємо вас, і ми завжди поруч з вами. Саме тому щасливого Різдва Христова і Нового року з Богом!